Вітаю глядачів телеканалу ITV. Сьогодні в нашій студії народний депутат України 8-го скликання Роман Семенуха. Він член парламентської фракції об'єднання «Самопоміч». Пане Романе, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Ви вже в Сумах не вперше, але сьогодні ще трошки для глядачів. Наш гість є членом Комітету Верховної Ради України з питань інформатизації та зв'язку, а також постійний делегацій в парламентській асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. За даними проєкту «Політ.Айз», Роман Семенуха є найбільш ефективним ініціатором поправок до законопроєктів у Верховній Раді 8-го скликання, і за його ініціативи було прийнято 797 правок до законопроєктів. І ще дуже важлива деталь, зважаючи, що не всі народні депутати ходять на засідання, то наш гість сьогодні, за даними письмової реєстрації, відвідує 92% засідань Верховної Ради України. Я вас можу, мабуть, привітати з цим. Та нема що вітати. Але, просто, пане Романе, ти маєш робити свою роботу, як будь-яку іншу роботу. І ходіння на роботу мені насправді соромно загалом за Верховну Раду. От сьогодні я зустрічався чимало, знаєте, з вашими сумчанами, ну, на різних трудових колективах, і це питання сьогодні прозвучало, я його протранслюю. Чи не соромно вам за те, як сьогодні ходять народні депутати? Безумовно, але соромно. Але я маю відповідати за себе, відповідати за власну фракцію. З цим у нас, слава Богу, я вважаю, що «Самопоміч» цим взагалі демонструє іншу якість підходу до парламентської роботи. Ну, це дуже добре, але сьогодні ви в Сумах, і сьогодні в Сумах ситуація соціальна дуже непроста, тому що машинобудівники сьогодні практично безперервно виходять на страйки, вони вимагають роботи, вони вимагають зарплати. Чи були ви в цих колективах, і що зараз от сьогодні, які вони висувають вимоги, і що можна допомогти в цій ситуації? Ми сьогодні були на вашому такому всесвітньому, я не побоюся цього слова, відомому підприємстві «Сумахімпром». Моя команда спілкувалася з представниками колишнього заводу «Фрунзе» за назвою, і я знаю, що скликана позачергова сесія міської ради. Я вважаю, що це дуже добре, бо, знаєте, мер, він завжди поруч. І це добре в незалежності від партійної приналежності, я вважаю. І те, що сьогодні люди йдуть до мера вимагати якоїсь реакції, це правильно. Бо, знаєте, якби прем'єр-міністр далеко, народні депутати з президентом далеко, а мер поруч. І дуже правильно, що сьогодні міська рада відреагувала і сьогодні збере сесію. Чим, я вважаю, можемо і просто зобов'язані допомогти сьогодні трудовому колективу заводу? Я б розділив питання, по-перше, на дві частини. Перше питання – це питання заборгованості і невчасного нарахування, вибачте, виплати заробітної плати. А я ще чув сьогодні від людей, що людей навмисно не допускають до робочого свого місця. Ну, я так розумію, з метою, знаєте, щоб не табелювати, відповідно потім нараховувати менше заробітної плати. Нема за що платити, нібито? Друзі, ну тут все дуже просто. Є 175 стаття Кримінального кодексу України, яка чітко говорить про відповідальність посадових осіб, конкретно юридичної особи, яка вчасно не розраховується з людьми. Це злочин. Сьогодні чітко українське законодавство говорить про те, що це злочин. Якщо поліція, я думаю, що на цій сесії міської ради має доповідати керівник поліції, бути на трибуні прокурор області, ну сьогодні держава в особі правоохоронних органів, зокрема Національної поліції і прокуратури, просто не має права мовчати. Це правий злочин. І якщо сьогодні поліція, мені говорять, там не вбачає злочину і закриває якісь окремі провадження, це мені сьогодні люди розповіли, то я переконаний, що прокуратура має сказати свого слова. Якщо сьогодні ми не почуємо на цю тему притомної відповіді від територіальних відділень правоохоронних органів, я завтра негайно звернуся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і до генерального прокурора Юрія Луценка для того, щоб вони відреагували. Бо це питання не лише порушення закону, це величезне питання соціальної відповідальності, соціальної напруги в місті. Більше 5 тисяч працівників, наскільки я знаю, більшого підприємства наразі в місті Суми немає. Тому це навіть не проблема міста Суми. Я думаю, що це національна проблема, і правоохоронні органи мають сказати своє слово. Але є друга проблема. Системна проблема. Я не знаю, з якоїсь причини, я обов'язково буду знати, і буду цікавитися і пізнавати це питання, але сьогодні я бачу, що власникам, якимось собою там колишні, теперішні, судяться між собою, і внаслідок того страждає підприємство. Це зараз, знаєте, от мені здається, що приватизація колишнього заводу «Фрунзе» – це один з яскравих прикладів неефективної приватизації. Коли замість того, щоб інвестувати в підприємство, та оновлювати його виробничі потужності разом з урядом разом, таке величезне підприємство, це однозначно 100% питання прем'єр-міністра, міністра закордонних справ, міністра економіки і розвитку і торгівлі, якраз цими мають займатися, щоб шукати можливості для розвитку, для пошуку потенційних нових замовників для збуту продукції заводу. І я вважаю, що сьогодні народні депутати від міста Сум, я готовий бути з ними разом, з мером, з головою облдержадміністрації, їхати сьогодні до прем'єр-міністра, до міністра економіки. І я вважаю, що абсурдно сьогодні, що частина державних підприємств, українських державних підприємств замовляє для власних
власних потреб продукцію не українського виробника заводу Фрунзе, а замовляє невідомо чиї там імпортні речі. Давайте погодьтеся, який розумний керівник, якщо він є мудрий і дбає про... А ми можемо багато говорити там, про розвиток української промисловості, про створення робочих місць, там, про податки. А це сьогодні податок, зокрема, на доходи фізичних осіб з заробітної плати. То я переконаний, що це сьогодні ми маємо всі разом, в незалежності політичної приналежності, бути лобістом того, щоб сумський завод, гігант, флагман міста Суми, та флагман машинобудування отримував державні замовлення. Я думаю, що держава має створити такі протекціоністські умови, яка буде захищати національного виробника, що є абсолютно природнім. Ну, я, напевно, ви знаєте, але, можливо, я вам нагадаю, що сумські машинобудівники виграли тендер для постачання свого обладнання, так. Але саме залежить те, що тут власник є олігарх, який вважається російським, і саме на цій підставі підприємства не дають працювати відверто. Це сьогодні не є підставою. Я вважаю так. От я завжди про це критикую. Позиція пана Коболєва була дуже чітка, саме позиція в цьому плані. Пан Коболєв, розумієте, нанятий менеджер на державну компанію. Так в тому то ж справі. На одній найбільших держав. Держава не може демонструвати подвійних стандартів. Якщо сьогодні Гройсман говорить і справді, припустимо, дбає про українську економіку, то держава має знайти повний вплив на те, щоб сьогодні, якщо на прозорому тендері українське підприємство виграє там багатомільйонний контракт, то як, ну просто це злочин, вибачте. Це прямий злочин, навіть не з точки зору там кримінального кодексу, а з точки зору просто моралі і власних обіцянок перед українським народом, це просто злочин. Як це по-іншому назвати? Я переконаний, що Гройсман має в це втручатися. Бо тоді всі розмови, розумієте, про розвиток економіки, там, промисловості, вони є просто зайвими. Коли компанія на прозорому тендері виграє, а це безумовно завтра робочі місця, я абсолютно поділяю гнів людей. Я думаю, що на наступному пленарному тижні це питання стане дуже актуальним. І Верховна Рада, уряд мають почути людей, повернутися до них обличчям. І забезпечити таку політику, яка буде ставити в конкурентні умови, або навіть захищати, не будемо боятися цього слова, продукцію українських товаровиробників з одного боку, з іншого боку дати змогу, скажімо, пріоритету українським виробникам для закупівлі ж державних компаній всередині української держави. Ну погодьтеся, що це логічно. Пане Романе, я дякую вам за вашу позицію, тому що поки що депутати від Сумщини не висловили такої ж позиції, от однозначної, такої, як зараз озвучуєте ви. Ну, а от ви згадали приватизацію. У нас Сумихімпром також одне з найпотужніших колись підприємств хімічної галузі, яке, власне, завдячуємо ми і тому, що Суми є такими великими, завдяки Сумихімпрому. Але сьогодні 100% державне підприємство також не має державних замовлень, і вони працюють буквально там, на декількох тільки видах продукції з того, що вони могли б виробляти. От яка ситуація зараз у нас взагалі з приватизацією, тому що Сумихімпром знову на приватизації вже в який рік, але знову воно не приватизується, тобто не знаходимо ефективного власника. Тут може якась спеціальна подія якась? В цьому бюджеті цього року, в державному бюджеті цього року закладено 22 мільярди гривень. За рахунок приватизації, так? Від приватизації, так. Всі попередні уряди Яценюка, Гройсмана планували по 17 мільярдів. Знаєте, скільки виконання? Думаю, небагато. Половина від 22 за всі попередні 4 чи 5 років. Коли відбувався бюджетний процес у Верховній Раді, я і мої колеги по Самопомочі неодноразово питали Гройсмана, дайте нам притомну відповідь, за рахунок з чого складається сума 22 мільярда. Ми почули від прем'єр-міністра притомної відповіді, ми не почули, але почули наступне. Прем'єр-міністр нас запевнив, що стратегічні об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури не будуть продаватися. Більше того, вони не можуть бути джерелом латання дірок в бюджеті. Хай тоді на поліції, на поліцейській державі економлять. Є на чому, на державному апараті є на чому там економити. От, і ми це запевнили. Тому, насправді, приватизація – питання дуже-дуже непросте. У нас в Україні є приклади успішних приватизацій і є приклади неуспішних приватизацій. Ну, от сьогодні той самий завод Фрунзе, про який ми з вами, колишній завод Фрунзе, про який ми тільки що з вами говорили, якраз, як на мене, такий взірець абсолютно бездарної
марної приватизації з подальшою невирішеною долею, соціальними конфліктами і скороченням виробництва. Є успішні приклади. Я сам з Харкова, я не можу не навести приклад, наприклад, приватизацію там колишнього державного підприємства, зараз приватної компанії Харківський плитковий завод. Успішне підприємство, яке сьогодні експортує флагман цього сектору економіку, експортує в багато країн світу і створює додану вартість і робочі місця харків'янам. Тому є різні приклади. Я думаю, що сьогодні головне не дати отак от просто на осліп приватизувати Сумахімпром. Ви знаєте, що воно знов в останній постанові Кабміну стоїть, по-моєму, 17-й, так, 3-й чи 4-й раз. Але от я сьогодні був на заводі, питаю людей, от вас, як представників трудового колективу, там, профспілок, вам пояснюють причину, вам пояснюють, а який має бути тоді інвестиційний договір. Ну, наприклад, про те, що новий інвестор, який, наприклад, купе, які гроші він інвестує, скільки він за рахунок цього відкриє нових ринків. Яка перспектива? Відповідно, так, правильно? Безумовно. Я взагалі вважаю, що мають бути неймовірно жорсткі інвестиційні умови, але і люди мають бути впевненими, що держава зробить все, щоб новий інвестор виконав ці інвестиційні зобов'язання. Згадайте, тут сусідня відносно область Криворіжсталь. Так само робили приватизацію. Да. Але на сьогодні індуси не виконують своїх інвестиційних зобов'язань. Тому питання дуже непросте. Я, безумовно, поділяю тезис, якщо це не стосується стратегічних об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури, що держава справді є найнеефективнішим власником. Але те сьогодні, як відбувається приватизація, в чиїх інтересах і чиї в руки, то, вибачте, це нічого спільного з цивілізацією, правилами і дбанням ані про економіку, ані про інтереси людей немає. Тому я думаю, що тут треба бути дуже обережним, з жорстким запевненням людей, трудового колективу, мешканців міста Суми, кому, і найголовніше, під які умови, як держава зобов'яже нового умовного покупця виконувати свої інвестиційні зобов'язання. Дуже дякую вам за відповідь. А ще хочу запитати, стосовно ефективності комунальних підприємств. Я знаю, що сьогодні ви були на Сумському КП «Електроавтотранс». От ваша думка, що ви там побачили? Чи бачите ви той розвиток? Чи бачите ви проблеми, можливо, які, на прикладі міста Суми, можна сказати, є загальнодержавними? І що можна зробити в цьому плані? Дуже коротко, три тези. Я сьогодні, попри там всю критику, яка лунає, побачив певні позитивні зрушення. І я про позитив. Він є, про нього треба говорити. Внаслідок децентралізації все-таки в містах з'явилося більше грошей. Я сьогодні побачив фактично відроджене, я не побоюсь цього слова, підприємство, бо мені люди показували фотографії, як воно було до того. Мова йде про міськ електротранс, правильно називаю. От комунальне підприємство, яке ремонтує рухомий склад, да, тролейбусів. Самостійно, так. Закупає. Мені сьогодні розповіли колектив про те, що на передостанній чи останній фазі договір з Європейським банком розвитку реконструкції про закупівлю в кредит нових тролейбусів. Так, про ремонт старших. Я побачив сьогодні, вибачте за слово, притомного директора, який бачить перспективи. Абсолютно, людина володіє інформацією. Я побачив колектив трудовий, якого, безумовно, є ті інші проблеми, напевно, можливо, не вдовільняє там середня 9-10 тисяч гривень заробітна плата в повній обсязі. Але сьогодні вона виплачується вчасно. Люди задоволені. Я сьогодні побачив колектив, який пишається своєї роботи. Я вам скажу, їздячи багато містами, дуже правильно, що місто в особі комунального підприємства вийшло на ринок автобусних, або маршрутних перевезень. Бо те сьогодні, давайте будемо говорити відверто, безпреділ, який відбувається абсолютно в більшості міст України, великих, малих, середніх, щодо неконтрольованих фактично пасажирських перевезень маршрутками, то в тому числі, я це знаю, наприклад, по успіху на цій ниві міста Львова, що для того, щоб впорядкувати, підвищити якість послуг, так, зруйнувати монополію на приватні перевезення, я вважаю, що дуже правильно, що те, що сьогодні комунальне підприємство вийшло на ринок пасажирських перевезень. І третє, що дуже коротко, є така система, яка вже створена Верховною Радою, я, зокрема, є співавтором цього законопроекту, про запровадження електронного квитка. Якому перевізники приватні дуже опираються. Бо вони не хочуть. Бо коли з'явиться електронний квиток, ми будемо бачити, які маршрути тепер треба перепланувати. Ми побачимо трафіки, як створити, а де тепер має бути зупинка, а де вона не має бути, можливо, її дійсно треба закрити, а де навпаки, треба посилити і ще більше пустити кількості рухомого складу. Досвід східноєвропейських країн говорить, що після впровадження громадою системи єдиного електронного квитка, місто буде економити після інших реформ, там скорочення, оптимізації маршрутів,
Так, там ми ж побачимо тепер, а реально скільки пільгових категорій громадян, а яких пільгових категорій, вони ж теж абсолютно різні. І в результаті всіх цих новацій запровадження електронного квитка дасть змогу зекономити до 30 приблизно відсотків від усіх видатків на муніципальний транспорт. Бо муніципальний транспорт, давайте говорити абсолютно відверто, абсолютно збиткова річ в найпотужнішому, найрозвинутішому місті. Це безумовно. Так, але питання, наскільки воно буде збитковим, але і друге, в голову угла, це наскільки воно буде комфортним для мешканців міст. Бо комфорт прожиття в тому чи іншому місті насамперед визначається чим там? Якістю садочків, якістю шкіл, якістю лікарень, поліклінік і, безумовно, транспорту. Це та зручність, яку мають отримати сумчани. Тому є в тому позитив, його треба відзначати. І я думаю, що депутати і далі будуть чути людей, виділяти на це гроші, працювати для залучення інвестицій, для того, щоб вже через декілька років ваш муніципальний транспорт став зовсім іншим. Не можу не запитати вас загальнонаціональне питання і загальнополітичне. Наступні вибори вже оголошені. І сьогодні от головне питання, чи спроможеться Верховна Рада, яка от в коаліційній угоді є там така маленький пунктик про написання, прийняття нового виборчого законодавства. Вибори оголошені, законодавства немає. Яке ваше бачення перспектив чесних виборів наступних за такою ситуацією? Вибори не оголошені, слава Богу. Вони вже де-факто не оголошені. По-перше, нас чекає спочатку президентська кампанія, потім парламентська. Моя позиція, як і всі фракції об'єднання «Самопоміч», є дуже давно знайомою і послідовною. Ми вважаємо за існуючою системою, як мажоритарна, яка, на жаль, стала просто таким взірцем корупції, політичної корупції, коли люди за безцінь, за грічку скупляють людей, доведених до бідності, вкладають в це мільйони доларів і далі заробляють на тому. Так само, я вважаю, неефективна закрита система. Коли люди бачать тільки перші 5 прізвищ, і мало хто дочитується, хто там уже шостий, я не кажу там про інше. То ми вважаємо, що без зміни, бо треба змінити систему. Це не є панацеєю, це не є швидкою гарантією на успіх, але це точно одна з небагатьох еволюційних, скажімо, моментів, опцій для поступового оновлення парламенту, щоб починати з того, що ми з вами почали, щоб люди ходили на роботу. Бо коли для депутатів це стане роботу, ну якщо ви сьогодні не з'явитесь на роботу, вам зроблять догану, а завтра вас звільнять, а ще, можливо, по статті звільнять. А сьогодні депутати, більшість не ходить на роботу, бо це насправді не є для них роботи. Тому зміна закону на відкриті партійні списки на пропорційній основі з регіональними округами. По-перше, це зніме мажоритарку. Її треба ліквідувати, і, очевидно, сказати відверто, сьогодні Україна не готова в тій бідності, які ми живемо, до мажоритарної системи. Хоча є справді порядні мажоритарники, а, на жаль, вони в колосальній меншості. Це люди будуть голосувати не просто за партію, а список стане відкритим. І ви будете, наприклад, в Сумській області, наприклад, за «Самопоміч», я не агітую, вибирати не просто ту чи іншу партію, а буде вибирати того чи іншого кандидата. І це означає, що буде менше можливостей для кота в мішку. Ну і, безумовно, паралельно треба скасовувати, вибачте, може так, як це вже трошки заїжджено, але я вважаю, якби депутатська недоторканність хоча б частково була скасована, частина депутатів просто би наступний парламент не пішла, бо вони йдуть заради цього. І тому, в тому числі це підвищило би явку. Тому відкриті партійні списки на пропорційній основі з регіональними округами. Чому важливі регіональні округи? Бо я вважаю, що всі, від голови Верховної Ради, включно з головами фракцій, з головами комітетів, мають бути прив'язані до регіонів. Більше того, всі регіони мають пропорційно до населення бути, ну, у нас сьогодні в Верховній Раді, я так не рахував, але я так думаю, там 50-100 депутатів представляють, наприклад, місто Київ, розумієте? Тобто мають ще, ну, пропорційне представлення бути регіонів. Ну, погодьтеся, що це було би логічним. А сьогодні оця закрита частина партійних списків не відображає чисельно, не репрезентативно відображає українські регіони. Сумщина – величезний регіон, один з найкращих щодо землі, аграрного сектору. І тут багато промислових гігантів, які мають сьогодні представляти… Які мають сьогодні проблеми. Мають проблеми, так. І ці заводи зобов'язані в хорошому сенсі мати лобістів. Повторюся, безумовно, ну, без жодної політичного забарвлення. Бо там, я переконаний, працюють люди, які голосують і за «Самопоміч», і за інші політичні сили. До речі, про депутатський імунітет – це ж політична воля парламенту, тому це залежить і від вас, і вирішення цього питання, і люди цього дуже хочуть. Ви знаєте, я маю честь представляти фракцію «Самопоміч», яка єдина в парламенті, от скільки у нас було вже, 10 чи 11 подань генерального прокурора чи САП до притягнення до відповідальності, це єдина фракція, яка голосувала по всім поданням. І завтра, не дай Боже, якщо буде подання на якогось депутата «Самопомочі», я переконаний, що «Самопоміч» проголосує, і навіть якщо це буде по «Самопомочі», бо якщо ми говоримо про рівність,
поміж інших не може бути рівніших за рівних, розумієте? Тому я думаю, що депутатську недоторканність треба скасовувати, можливо, не повністю, але як тільки це буде зменшено, цей імунітет роздутий на сьогодні, то я переконаний, що частина депутатів просто в парламент не піде. І само собою вирішиться питання, навіщо нам 450, якщо, мабуть, вистачить і 100, так? Ми, до речі, маємо 423, я скажу, ну, да, непопулярну без... річ, ні, 100 буде мало. Все-таки має бути репрезентативність, ви розумієте? Угу. Не може одна людина представляти там 2-3 регіони, вона не може знати всіх проблем, що є нормальним. Є комітети, є предмети віддання. Ну, я розумію, що сьогодні настільки, знаєте, така от агресія людей до Верховної Ради і частково, безумовно, справедлива. Але от, ви знаєте, в історії України вже було два моменти, коли саме парламент ставав чи не єдиним осередком збереження законності і державності в Україні. Згадайте, коли втік президент Янукович. Який би він не був парламент, але парламент знайшов собі так під тиском людей, тисяч, сотні тисяч людей, але вийшли, проголосували, призначили нові вибори. Так само було у 2004 році, згадайте, коли після масової фальсифікації команду Януковича другого туру саме парламент почув людей. Ну це я до того, що не треба посипати попелом і найголовніше треба розуміти і вибирати свідомо, бо всі депутати різні. І там так само депутати десь, знаєте, відображають те, ну те сьогодні суспільство, громадянське суспільство, в якому ми знаходимося. Тому правильно буде все-таки зробити парламентсько-президентську республіку, де, так? Де-факто, ой, де-юре, вибачте, вона так, у вас де-юре, є, але де-факто, так, але де-факто. Абсолютно чесно, відверто, сьогодні пульт управління багатьма процесами і, на жаль, в парламенті лежить поза парламент. І це, на жаль, прикра правда, але це, напевно, ну, це наслідок попередніх... Це вносить певні розбалансування в наше життя. Це вносить те, що сьогодні дуже часто люди ненавидять парламент, але рішення приймаються насправді не в парламенті. А більша частина депутатів, на жаль, є залежними, зокрема від адміністрації президента і ще дуже відомих 5-7 прізвищ. І, на жаль, дуже часто виконують не волю людей, а волю тих от дуже відомих 5-7 прізвищ. Дуже дякую, пане Романе, за нашу розмову. Дякую вам. Я після нашої розмови відчуваю певний оптимізм і впевненість, що все-таки притомна частина парламенту зробить все, щоб в нашій країні нарешті був порядок. Я нагадую нашим глядачам, сьогодні в нашій студії працював Роман Семенуха, народний депутат України 8-го скликання, член парламентської фракції об'єднання «Самопоміч». Дуже дякуємо за увагу, сподіваюсь, вам також було цікаво. І залишайтесь на телеканалі АТВ.